Двічі релоковані у Кропивницькому базується Донецька травматологічна лікарня. Цьому медичному закладу переїжджати через російську агресію довелося двічі. У 2014-му в Лиман, але потім і звідти довелося тікати через обстріли. Зараз лікарня облаштувалася у Кропивницькому. Репортаж Олени Бринзи. Зараз ми знаходимося в серці нашої операційної, нашої лікарні Донецької обласної травматології. В операційній Донецької обласної травматологічної лікарні, що нині базується у Кропивницькому, триває операція з видалення грижі. А це вже палата, де відновлюється військовий Руслан. Хронічне захворювання хребта заважало чоловікові виконувати бойові завдання. Відчувався біль і пекло в області правої лопатки. Ну, плюс давало на ноги. Було трошки затруднено передвигатися. Оперують тут і цивільних. Сергія привезла швидка у передінсультному стані. В правій руці якось кольки такі пішла, і така ситуація. Зараз на роботу, каву нарів, все добре. Різко-різко. Я жінці сказав, що проблема викликала швидку, 10 хвилин. Що ми оперуємо? Патологія головного мозку, судинна патологія, пухлини центральної нервової системи, головний спинний мозок, травма хребта – це черепно-мозкова травма і її наслідки. Лікарю-нейрохірургу Сергію разом з іншим персоналом, а це 50 медпрацівників, переїжджати через російську агресію довелось двічі. Спершу з Донецька. До цього моменту місто дійсно було рідним, а потім в якийсь момент настало відчуття, що щось змінилося. Лише коли там замайорить знову наш прапор, відчуття відновляться. Тоді лікарня переїхала в Лиман. Однак у квітні 2022 року знову довелось тікати від росіян. Ось наслідки ворожих прильотів у будівлю медзакладу. Виключай, там нема вийти. Перш за все, ти втрачаєш людей, це найцінніше. Обладнання і все інше – це дуже цінно, це дуже важливо, але його можна надолужити, якось наздогнати. Людський ресурс набагато складніше. Зараз у Донецькій травматологічній лікарні працює 200 медиків. Обладнання вдалося відновити за підтримки держбюджету та благодійників. Щотижня тут проводять десятки операцій. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.